Іноді людина раптом помічає, а я не хочу жити так, як жили мої батьки. І це не тому, що мої батьки погані, не тому, що у мене в дитинстві не було любові, а тому, що всередині мене живе інше відчуття життя, інше бачення роботи, інше ставлення до стосунків, інше розуміння свободи, грошей, сенсу, тіла, втоми, кордонів. І тут часто з'являється така провина, а раптом я невдячна або невдячний, а раптом я знецінюю їхній досвід, а раптом зі мною щось не так, якщо я не хочу повторювати їх шлях. Ні, ви можете любити своїх батьків і все одно не бути їхньою копією. Ви можете поважати їхній досвід і все одно будувати свій власний. А ви думали над тим, що для них стабільна робота могла означати безпеку, а диплом гарантію їхнього майбутнього, терпіння ознаку сили, а мовчання це спосіб не створювати проблем. Не висовуйся спосіб захистити себе. І це було логічно для того часу. Але ви зараз живете в іншому світі і в іншому часі. Світ змінився набагато швидше, ніж родинні уявлення про те, що таке правильне життя. Тому, якщо ви інакше бачите роботу, сенс, стосунки чи власний шлях, це взагалі не каприз, а реакція на іншу реальність. Вам не потрібно ламати себе для того, щоб відповідати старій карті світу. Карта могла бути корисною тоді, але сьогодні ви маєте право перевірити, чи підходить вона саме вам. Багато батьків щиро не розуміють, чому молоді люди не хочуть просто нормальну роботу. Для них нормальна робота – це стабільність, це зарплата, зрозумілий графік, соціальний статус і відчуття, що життя під контролем. Але для вас, як для нового покоління, цього вже недостатньо. Людина може мати роботу, і при цьому вона може відчувати внутрішню порожнечу, може мати стабільність і відчувати, що живе не своїм життям, може робити як треба і поступово втрачати себе. Тому ви шукаєте не просто стабільність, ви шукаєте сенс. І це означає, що ви не інфантильні, а це означає, що для вас важливо не тільки вижити, а й розуміти, заради чого ви витрачаєте своє життя. Коли людина не хоче жити за старим сценарієм, її іноді називають ледачою. Ти просто не хочеш працювати, ти занадто багато думаєш, у нас час так не вибирали, пробач, ми терпіли, і ти потерпиш. Але іноді це взагалі не лінь. Іноді це внутрішня чесність. Ви не хочете просто виживати від зарплати до зарплати, не хочете роками робити те, що вбиває інтерес. Не хочете будувати стосунки тільки тому, що вже пора. І не хочете мовчати там, де вам болить. І зверніть увагу на наступні мої слова. Так, це складніше. Бо жити свідомо важче, ніж просто йти за готовим сценарієм. Потрібно більше відповідальності, більше чесності, більше пошуку, більше сміливості, але це не робить людину неправильною. І це означає, що ви шукаєте шлях, у якому можна не тільки виживати, а і залишатися живим серед всього цього хаосу. Якщо коротко, то головна думка проста. З вами не щось не так, і ви не зламані, ви не занадто складні, ви не неправильні. Просто ви виросли в іншому світі, в ширшому, нестабільнішому, чеснішому до внутрішніх потреб. І тому стара модель нашого життя вже не завжди вам підходить. Раніше було легше вірити, що є один правильний шлях. А зараз ми переконалися, що такого шляху не існує. Тому питання не в тому, щоб жити як усі, або знайти цей один шлях, а питання в тому,
щоб жити так, як чесно саме для вас. І в цьому не проявляється слабкість, в цьому є сила і зрілість. Іноді ви можете відчувати провину. І це одне з найболючіших питань. Бо дуже часто людина вже розуміє, що хоче жити інакше, але всередині залишається таке важке відчуття. Я ніби зраджую батьків, я ніби відмовляюся від їхнього життя, я ніби невдячний. Тут важливо зрозуміти одну річ. Жити інакше не означає знецінювати їхній шлях. Ваші батьки жили так, як уміли, так, як дозволяв їхній час, так, як підказував їм досвід. І ви можете поважати цей досвід і при цьому не повторювати його. Провина зменшується тоді, коли ви перестаєте плутати любов із копіюванням. Любити батьків не означає жити точно так, як живуть вони. А бути вдячним – це не означає відмовитись від себе. Між поколіннями часто є не просто різниця у смаках, а є різниця у базовій логіці життя. Багато наших батьків формувалися у культурі виживання, і для них важливо було втриматися, вистояти, не втратити роботу, не вибитись із системи і не залишитись без опори. Тому їхня внутрішня формула звучала так. Спочатку безпека, а потім усе інше. А ви ставите собі питання не просто як вижити, а як жити. Як жити не тільки правильно, а і по-справжньому. Як жити без постійного внутрішнього відчуження. Як жити так, щоб не втратити себе. І ось тут виникає конфлікт поколінь. Одні вчилися терпіти, інші вчаться відчувати. І жодна сторона тут не є поганою. Просто різні життєві ритми. Щоб вийти із внутрішнього конфлікту, потрібно змінити фокус. Не питати себе, що зі мною не так, а питати, що зі мною відбувається і що це взагалі означає. І не казати собі, я невдячний, а чесно подивитися, мені тісно в чужій моделі життя. І не думати, я підвів батьків, а дозволити собі іншу думку. Я продовжую життя не копією, а розвитком. І змінити фокус. Це не про бунт, а про ясність. Бо коли фокус стоїть тільки на провині, то людина отак стискається. А коли фокус переходить на сенс, на цінності і власний шлях, то з'являється опора. Мені дуже хочеться, щоб після цієї теми у вас залишилась не провина, а полегшення. І можна сказати собі такі дуже прості слова. Я не зобов'язаний повторювати чиєсь життя, щоб мене любили. Я не зобов'язаний жити за чужим сценарієм, щоб бути хорошою дитиною. Я не зобов'язаний ламати себе, щоб комусь було спокійніше. Моя повага до батьків, вона не зникає, якщо я обираю інше життя. І навпаки, вона стає більш зрілою. Бо справжня дорослість – це не сліпо повторювати, а прийняти отримане, осмислити і піти далі своїм шляхом. І якщо сьогодні ви дозволяєте бути собі собою, це не називається зрадою. Ви хочете бути чесними. Багато з вас, хто виріс, спостерігаючи дуже схожий сценарій. Дорослі багато працюють, постійно втомлені, живуть у напрузі, відкладають себе на потім і називають це нормою. А у вас десь усередині з'являється тиха, але дуже сильна думка. Я не хочу так жити. Не тому, що я ледачий, а тому, що ваш мозок уже побачив ціну такого життя. І навіть якщо комусь здається це дивним, а насправді це взагалі здорова реакція. Бо небажання повторювати виснаження не являється слабкістю, а являється внутрішньою ясністю. Одна з тривог вашого покоління не просто не знайти роботу, а не загубитись у системі, не стати функцією, не стати ролью, не стати людиною, яка виконує і вже нічого не відчуває. І тут важливо сказати чесно, вас лякає не дисципліна і не праця сама по собі. Вас лякає безликість. Ви не хочете
бути просто ще одним. Ви хочете, щоб у вашому житті було місце для сенсу. І це не примха, а глибока потреба людини не зникнути всередині чужого сценарію. Колись життєвий шлях справді часто виглядав більш лінійно. Влаштувався на роботу, терпиш, поступово ростеш, і це вважається правильним маршрутом. Вважалось. Але для вашого покоління ця схема вже не виглядає єдино можливою. Не тому, що ви несерйозні, а тому, що світ став іншим. Ну і, до речі, наше покоління також це відчуває. Це не єдиний маршрут і не один із останніх маршрутів. Сьогодні ні одна професія не гарантує стабільності на все життя. Ні одна компанія не гарантує безпеки. Ні один сценарій не гарантує щастя. Тому ваш підхід більш гнучкий. Спробувати, перевірити, замінити, знайти своє, створити новий формат життя. І взагалі це називається хаосом, а адаптація до реальності, де виживає не той, хто терпить до останнього, а той, хто вміє вчасно переосмислити свій шлях. Дуже багатьом сьогодні здається, я ще не готовий до дорослого життя. Я не дотягую, мені бракує впевненості, але правда в тому, що проблема часто не у вас. Світ змінився занадто швидко. Кризи, війна, інформаційне перевантаження, нестабільність, постійний тиск. Усе це не дало покоління спокійно дозріти. Тому ви боїтесь не самої роботи, а ви боїтесь іншого, що робота виснажить, зробить безсилим, і в ній не залишиться місце для самих себе. Страх не праці, а страх внутрішнього виснаження. І коли ми називаємо це правильно, саме з цього моменту вже можна шукати, як не змусити себе, а працювати так, щоб не зникнути. Ось, мабуть, найточніший висновок. Покоління зумерів не відмовляється від праці. Воно відмовляється від моделі, в якій людина повинна повністю виснажити себе для того, щоб заслужити право на існування. Ви не проти відповідальності, не проти зусиль, не проти розвитку, але ви вже не хочете платити за нормальність втратою свого психічного здоров'я, енергії, відчуття сенсу. І в цьому проявляється дуже важлива зрілість. Бо справжня мета не працювати будь-якою ціною, а будувати таке життя, у якому праця не знищує людину, а підтримує її рух і розвиток. І якщо підсумувати цей модуль, то можна сказати дуже просто, що ви не зламані, якщо не хочете жити за старим сценарієм. Ви не невдячні, якщо бачите життя інакше, ніж бачать ваші батьки. Ви не ледачі, якщо вас лякає не робота, а життя, у якому ви поступово зникаєте. І ви взагалі не дивні, якщо для вас важливий не тільки заробіток, а сенс, свобода, здоров'я, стосунки з собою і право не вигоріти до 30 років. І, можливо, найдоросліше рішення – це не просто повторити те, що було до вас, а чесно запитати себе, яке життя я хочу будувати, якщо я не хочу жити за чужою картою. І тут одразу виникає наступне запитання. Ну, все добре, я зрозумів, що не хочу жити як треба. Я зрозумів, що мені потрібен свій шлях. Я навіть приблизно відчуваю, що мені не підходить. Але що робити далі? Як почати рухатися, якщо немає сил? Як не застрягнути в пошуку? Як перестати чекати ідеального моменту? Як взагалі діяти, якщо страшно помилитися? Як повернути мотивацію, коли мозок уже втомився від тиску, вибору і порівняння? І саме про це буде наступний модуль. Ми поговоримо про мотивацію, але не як про фразу «зберися», а як про біологічний процес. Про те, чому мотивація дуже часто не приводить до дії і не приходить до дії, а народжується вже після маленького кроку. Про те, чому мозок блокує великі завдання, і як починати так, щоб нервова система не кричала «О, ні, це занадто складно, я вимикаюсь». Тобто далі
Не просто про те, як змусити себе, а про те, як навчитися рухатись без внутрішнього насильства.